Що не дощ, води по коліна. Мешканці одного з черкаських провулків уже із десяток років заручники опадів. За дощів переповідають, воді стікати нікуди, тому вона заливає подвір'я і гаражі. Також ріками стоїть на провулку. У декого із жителів, мовляв, уже почали руйнуватися будівлі. Із цим звернулися у мерію та до свого депутата по округу Олександра Радуцького. Нині вже вмонтували нову систему зливової каналізації. Тривають роботи з її дооблаштування. Владці обіцяють, жителів провулку більш не накриє водний колапс. Дві заправки, вони повністю підняти по рівню. І 20-партійська дуже підняти по рівню. У нас рівень дуже низький, тому вода дуже сильним напором от лилась прямо во двор і розливалася по всій вулиці. Вода достигала рівня колена. Поэтому начали потапливатися дома, пішли трещини на домах, заливало підвали і все остальное. На початку цього року ми зустрілися з мешканцями, вони провели мені екскурсію, показали, наскільки серйозна оця вода, оця злива руйнує їхні будівлі. І терміново у нас вже було готове рішення, ми вже закладали кошти і буквально протягом 2 тижнів ми усунули цю проблему. Я сподіваюся, що люди назавжди забудуть, що така вода може стояти у них по коліна у переулку.